почему организаторы не предусмотрели дождь? Не зашли в интернет, не глянули на погодку. Я би сказав би навіть, чому організатори не нагнали масовку. Перш за все. Хоча жінка в бікіні, з іншого боку, ті три дівчини в бікіні, які танцювали перед сценою, мені здається, компенсували абсолютно відсутність будь-яких інших п'яних мужиків, на яких грінгрею глибоко все одно. У нас з'явився твіттер поп-конвеєра. Він звучить так: собака поп-конвеєр. Так що приєднуйтеся до нас, пишіть свої запитання, між іншим, до Олега Скрипка, який через декілька хвилин з'явиться у нас в студії. Там свіжачок, завжди саме свіжі новини. У нас є гіперактивний продюсер, який фоткає нас за кадром, викладає все це в Твіттер. І ми попросили єдине, що нашого продюсера не робити селфі з погляду гуманності по відношенню до наших глядачів. А, Полін, от я хотів тебе спитати про гуманність і про те, чи було в тебе в дитинстві таке, коли ти з метою зекономити тирила пиріжки в школьній їдальні? Ні, тому що я навіть тоді вважала калорії. А, ти вже тоді худла. Вже тоді. Тобто Поліна Лагунова іде, знаєте, не так, як от з дитинства дитина худенька, а потім змінюється. Поліна відразу. Оп, на уміншення пішла. Картоплинкою була. І все худне, і худне, скоро ми її не побачимо. Але головні принади залишаться. Коротше, Полін, у нас є команда воїнів світу, людей, які боряться з піратством. Як ти собі уявляєш пірата, людину, яка тирить музику? Знаєш, отечественний пірат – це, мабуть, щось між Джонні Деппом, ну, такий в алкоголічці, маєчки, в что-то, да, смесь какая-то такая, знаешь, справжні... носки, шлепки натянутые, вот такая труп, бородатость. Борода в чипсах, бутерброды, які можна скрібати із клавіатури. І такой, знаешь, он ходит такой по дому и тянет за собой ноги, они так шершат. Людина, яка боїться світла. Так от, є команда воїнів світла, людей, які зібралися боротися проти піратства. І мені, знаєш, от що хочеться спитати у цих людей, які ви зараз побачите в сюжеті, чи дійсно вони жодного разу за останній час не заходили на сайти і не качали безкоштовно мило, чесно, поклавши руку на саме святе. Давайте подивимося, як це було. Оу-оу-оу. Україна бере курс на Європу, і музиканти вирішили бути у тренді. Вітчизняні виконавці хочуть активніше боротися з інтернет-піратством, а для цього треба поширити інформацію про легальні шляхи прослуховування музики. Зірок підтримали голова коаліції виконавців та продюсерів України Дмитро Прикордонний, директор каналу М1 Валентин Коваль та інші експерти. Усі вони небайдужі до проблем авторського права, і саме тому зібрались на прес-конференції, котра покликана захистити українську музику. З одного боку, це питання абсолютно не на часі, тому що триває війна і саме зараз гинуть люди. Але з іншого боку, Україна має змінюватися, якщо вона хоче вижити. І якщо ми бачимо, що цей вектор йде в бік цивілізації, то не можна декларувати бажання доєднатися до цивілізації західної там, в економічних питаннях, в антикорупційних, дуже хотілося б. А про музику забувати і про права власності так само. Ми тут не прийшли бідкатися такими нещасні і так далі. Ми прийшли наголосити на тому, що якщо ми змінюємося, якщо в нас є шанс, чи не останній, зробити з цієї території нормальну країну, то рухатися треба і в цьому напрямку теж. Стан української музики зараз такий, що дуже багато колективів, які є доволі популярними, доволі цікавими з точки зору потенційного споживача, гурти, які мають велику армію прихильників і мають достатньо регулярно якісь там концерти або концертні тури, вони просто змушені припиняти своє існування. Тартак, а також їхні колеги Олег Скрипка, Алоїз, гурти Скай, Друга Ріка та інші виступатимуть на концерті під назвою «Музика легально». Захід має на меті підвищити обізнаність користувачів про легальні способи скачування музики в інтернеті.